Добрий вечір. Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Сьогодні ми зібралися поговорити про проєкт «Сковородинівський путівник українськими маєтками». Цього року львівські та харківські дослідники і волонтери в межах даного проєкту провели декілька експедицій Слобожанщиною, щоб виявити стан збереженості маєтків, які пам'ятають Сковороду. Детальніше нам все розповість Інна Акмен. Прошу, пані Інно, вам слово. Вітаю. Сьогодні з вами працюємо в телерадіокомпанії «Накипіло». В нас круглий стіл з приводу проєкту, який вже завершується цього місяця. І ми з вами зустрічаємося з нашим автором проєкту Андрієм Парамуновим, дуже відомий харківський дослідник, краєзнавець, працівник такої архівної справи, якщо це можна так сказати, чи знавець харківських і українських архівів. І також з нами сьогодні на зустрічі Наталя Мархальчук. Вона член команди проєкту. Вона нам розповість трошки про стан пам'яток, і ми з нею поспілкуємося про саме пам'ятки, сковородинівські пам'ятки, які ми фіксуємо, які ми бачили, де ми побували, і що ми зараз представляємо. І путівник, і наш автор надає ретельну інформацію для публікації. І просимо слова. Доля цих маєтків, вона незавидна, вони знищуються. І не тільки нашим ворогам, росіянам, але й нашими ж людьми, нашою владою, яка безвідповідально до них ставиться. Ну і я бачу тільки один шлях до того, щоб якось це змінилось. По-перше, перемогти Росію. По-друге, щоб ми найскоріше прийшли до Європейського Союзу. І тоді вже у нас будуть діяти європейські закони. Я так вважаю, що один із перших таких законів, який повернеться в Україну, це закон реституції. Щоб всяка бедлота, яка володіє пам'ятками архітектури в Харкові, в Харківській області, вона ці маєтки повернула, хоча б частково, людям, які дійсно повинні їми володіти. А в Харкові, я думаю, багато таких буде садиб і будинків. Ну, а по інших вже не буде таких проєктів безглуздих, які ми сьогодні бачимо по відношенню до пам'яток, в тому числі пов'язано зі Сковородою. Ніхто не буде вже відтягувати рішення по, скажімо, там, маєтку в Бабаях, коли місцева влада затягує в можливості якось там зберегти садибу Щербініних в цьому населеному пункту, або по інших там садибах. Ну, просто треба дійсно тільки дочекатись. Тому що скільки років було, от всі ці маєтки, які от ми сьогодні описуємо в цьому путівнику, пов'язаному із Сковородою і родиною Ковалевських в першу чергу, тому що ці маєтки саме належали цій родині. І поруч існували маєтки інших представників колишньої Слобідської шляхти, ну, не шляхти, а старшини. От, і, або людям, які зберігали якісь культурні цінності у 19 столітті, на початку 20-му. І от всі ці маєтки, вони на моїх очах розвалились. Тому що ані управління архітектури, ні управління культури в Харківській області, ні Центр охорони культурної спадщини, ні хрена, вибачте, не зробив для того, щоб вони хоч якось зберігались. Нововиявлені пам'ятки не ставали на облік, вони цього робити не хотіли, не виставляли рахунки за порушення законодавства з приводу охорони пам'яток. І тому ми сьогодні бачимо, що Лютівки вже немає майже,
палац, в якому ще на початку 2000-х працював клуб, працювала бібліотека, жили люди, а сьогодні там все, все розвалено, все порушено, тому що влада не хотіла його зберігати. Не зберіглись промислові об'єкти, які існували в Клиновому або Тавєровці. Тобто все це понищено там, де були десятки пам'яток дійсно цікавих, там, які могли складати ну, враження для туристів, там зараз пустирь. От все це на наших, звісно, очах. Якби не, там, скажімо, участь благодійного фонду Дениса Парамонова, то і тут, мабуть, будинок дерев'яний все ж таки спалили в Кадниці. От, і сьогодні він хоч якось там очищений, приведений до ладу і знаходиться під постійною охороною. Тобто приватна особа це робить. Так що ми можемо розповідати дуже багато про стан маєтків, але сьогодні в сучасній Україні, тим більше, коли йде повномасштабна війна з Росією, ми нічого зробити не зможемо. Ми можемо тільки констатувати, що те порушилось, туди ракета прилетіла, там, чи ще щось. Звісно, що потім, після закінчення бойових дій, вони спишуть все на ворога, що це винуватий там Росія. Але це не значить, що вони потім будуть щось відновлювати. Всім чиновникам, які сьогодні існують на території Харківської області, дуже класно, якщо б вони просто пропали всі, щоб їх не існувало взагалі, тому що не буде жодних проблем. Ну, залишиться тільки Харків. А от з Харковом їм прийдеться побадатися вже. Ну, от таке моє враження і що я можу сказати на сьогоднішній день. Це моя думка. Можливо, вона невірна, ну і хай. Пан Андрій, ми приїхалися містами, селами, дорогами, які пам'ятають, мабуть, Сковороду. Залишається дуже-дуже всього мало. Все вмирає, як ви кажете, тому що нема оцієї пам'яті, нема вже місця, а місця, де він, наприклад, останні свої роки мешкав, воно є державою. Вибачте, я хочу сказати, що це невірна постановка взагалі питання. От якщо ми візьмемо, скажімо, Сковороду і ті маєтки, які ми будемо описувати, і де він бував, да? Хоча б там останні 4 роки. Все ж таки головне – це не будівлі. Дійсно, з того існування, проживання Сковороди, скажімо, в Іванівці, яка носить сьогодні назву Сковородинівка, єдине, що залишилось там тільки, це старий будинок Ковалевських, який адміністрація музею в Сковородинівці упорно не хоче визнавати, що це старий будинок Ковалевських. Хоча він дійсно 18 століття. Не треба бути там спеціалістом і професіоналом в архітектурі, щоб подивитись на кладку і підвальне приміщення, щоб зрозуміти, що це дійсно 18 століття. Але адміністрація цього не робить. Якщо б вони хотіли дійсно звеличити пам'ять про Сковороду у себе на території, вони б зробили багато чого. По-перше, археологічні розкопки, відкопали б ту каплицю, де поховані Ковалевські, або зробили б там на її місці якийсь пам'ятний знак, зробили б якісь дослідження по підвальних приміщеннях свого музею. Хоч це парковий павільйон 19 століття і прибудова там Крінера, але все одно, от я тільки нещодавно подумав про те, що Крінер поставив, скажімо, в своїй садибі в Сумах, такий у нього була кухня з печами у підвальному приміщенні, а особою був ліфт, ну він іноземець, у них це було так прийнято, і особий ліфт подавав їжу на перший поверх з підвалу. Так може ж такий же самий ліфт існує і там, але ж вони ж не хочуть проводити дослідження цих підвальних приміщень, їх для них не існує.
як не існує інших людей, які були пов'язані з цією садибою, як не існує місця, де була дійсна церква, де були якісь поховання, увічнення інших власників цього маєтку. А це все одно люди, пов'язані зі Сковородою, кого ми там не візьмемо. Петро Андрійович Ковалевський, який причастен до нашого університету в Харкові. І, до речі, саме його ж батько Андрій Іванович – це той, хто був разом із Варварою Яківною Каразіно-Ковалевською, власником цього маєтку в Іванівці. А син їх зберігав архіви. Ну, те, що вони не пережили революцію 17-го року, це інше питання, але він зберігав. Той же Кузьма Микитович Кузін, який хотів зробити пам'ятник на могилі Сковороди, просто що не встиг, а помер. От, і побудував вже там цей парковий павільйон, в якому цей музей знаходиться. Зінаїда Жилінська, яка зробила нову могильну плиту мармурову, яка і сьогодні на могилі стоїть. Що ж, як же можна їх не пам'ятати всіх? Ну, про Варвару Яківну Каразіну-Ковалевську взагалі мова окрема. Там університет повинен бути причасним до того, щоб зробити, допомогти музею в розкопках цієї каплиці. Можливо, там щось і залишилось з останків цієї родини. І це ж мати засновника університету. Ну, як же ж так? Це їх прямий обов'язок, а не просто там бажання, там не бажання. Далі той же Крінер на території, вже останній власник маєтку в пан Іванівці, тоді вже вона називалась. Теж він якось, хоч якимось боку, але причетен до того, він же не забороняв відвідувати могилу Сковороди. Можливо, приймав якусь там участь і в постановці цієї огради там кованої. От. Просто ми сьогодні відрізали всіх. Ну, а сам Сковорода, якщо брати по Сковородинівці, по Іванівці, по Кадниці, це ж не тільки якісь матеріальні об'єкти. Сковорода там ходив пішки до церкви в Кадниці. Значить, можливо ж і сьогодні відновлювати ці екскурсійні маршрути, щоб люди могли пройтись там пішки, щось розглядати, якісь там ботанічні речі, якісь рослини, да, тваринний світ там доволі багатий сьогодні. От. Так що багато чого можна зробити. Людина, яка дійсно відома на весь світ, саме відомий українець, можна сказати, у світі, і він пов'язаний з Харківщиною, а харківське чиновництво не розуміє цього значення і не хоче користуватись цим ім'ям. І доводять до абсурду цю ситуацію з цим музеєм. Ну, я не кажу, що там якось можна щось знайти, якийсь там шлях до цього музею, а просто треба вже повністю все змінити. Вони існують повністю на радянському міфотворчості. А ну, можна сказати, подякувати. Дякуємо, ви довгі роки працювали, робили щось, все, до побачення, ви вже пережили себе, ви нічого не можете. До побачення, залиште, будь ласка, посаду, хай буде тендер, хай приходять інші люди. Можливо, молоді, якісь нові, з новими ідеями. І цим молодим людям просто треба буде допомогти інформаційно. Якісь, я впевнений, що як тільки зміниться керівництво, появляться і приватні якісь гроші на цей музей, на цей заповідник. Тому що сьогодні співпрацювати з ними немає ніякого сенсу. Тому що нічого, ніяких моментів положительних там немає. Там все назад. Я не вдивлюсь, якщо вони планують відновлювати кімнату Сковороди, на якої начебто він помер. Це взагалі буде така дурня. Пане Андрій, скажіть, будь ласка, а до речі, дійсно відремонтовувати оцей павільйон? Витрачати гроші на нього. Ні, стоп. Ми можемо говорити так, що дійсно цьому музею в Сковородинівці не вистачає якісь
нового плану дій, що робити. Відновлювати той будинок потрібно, тому що він теж історичний. Відновити його на рівні тільки паркового павільйону – це буде, мабуть, невірно. Все ж таки, вже він закінчений будинок був наприкінці 19 століття Крінером. Значить, його залишати треба в такому вигляді, в якому він був. Без всяких там прикрас і причуден, які налепили йому на початку 2000-х сучасні реконструктори, реставратори, архітектори. А зробити його таким, який він справді був. Можливо, там буде експозиція? Можливо, а чому ні? Але при тому, при всьому, все ж таки, варто приділити багато уваги до справжнього от будинку Ковалевських, який стоїть поруч, як адміністративна будівля, і яка в охоронному як охоронний номер там у неї, це будинок управляючого. Так будинок управляючого при Андрію Івановичу управляючого не було, він сам всім займався. При Петрі Андрійовичу Ковалевському теж нікого не було. Управляючий за часів Крінера, він жив в селі Константинівка, тому що головний маєток, там, де були прибутки, були там. А тут заправляв всім син. От, так що, що значить будинок управляючого? Це, ну, велика дурня. Я очікував, коли ракета попала у 22-му році в музей, а було от накануні 300-річчя з дня народження Сковороди, що в музеї що зроблять? Очистять підвальне приміщення в домі Ковалевського і зроблять там якусь експозицію, хоч тимчасову, хоч постійну, ну таку, щоб дійсно вона до свята була. Це ж підвальне приміщення, можна було запросити і гостей, і все. І тим більше, що це єдине там, як машина часу, ти опиняєшся в цьому підвалі і все, ти бачиш, що ти в 18 столітті. Ну як же можна так витрачати свої можливості, те, чим ти можеш скористатися для просування свого музею? Ну і таке інше. Тому в числі забувають, що в Сковородинівці багато пасічників збирають липовий мед. Чому це не йде на користь якось музею? Да? Чому не збирають липу з маєтку в Сковородинівці, яка б могла бути якоюсь, як за донат музею, можна же нагороджувати людей. От, а от Сковородинівська липа. Попити чайку, згадайте Григорія Савича. Скажіть, будь ласка, ви дійсно з харківським реставратором Володимиром Лопатько декілька років тому здійснювали такі подорожі до Сковородинівки, щоб дізнатися саме історію, давність цієї споруди, саме будинку Ковалевських. Володимир Лопатько, він склав таку, якби, графічну реконструкцію, каже, що дійсно до цього маєтку входили такі дерев'яні будиночки, де, мабуть, мог мешкати Сковорода, тому що Ковалевські зовсім в іншому маєтку в той час знаходилися і тільки наїжджали до Сковородинівки. Ви можете щось от таке пояснити з цієї історії перебування? Чи вони в цей час були в Сковородинівці, чи вони туди наїжджали? Як от ваш пошук архівних документів сприяє розвитку цієї теми, розвитку наших знань про Сковородинівку? Ну, дійсно, в 20-му році це було для мене дуже таким приємним враженням, що вдруг зацікавились моїми дослідженнями, ми провели там цілий ряд цих і архівних, і історичних досліджень, прийшли до того, що дійсно це от будинок Ковалевських 18 століття, що він стоїть от поруч із музеєм. От, і його треба якось відновлювати. Тим більше, що там вже по підвальному поверху було зрозуміло, що, які були перебудови,
там залишилися старі такі моменти, там металеві частини, де висіли там безмени, чи решітки там ковані на вікнах і таке інше. Тобто це дуже цікавий такий об'єкт. І от тоді, коли вже прийняли, да, цю історичну довідку з обмірними кресленнями, то це була маленька для мене перемога. Саме це спонукало мене до того, що я почав просувати ідею видання книги, яка, до речі, вийшла «Дорогами сковороди Слобідська Україна», і виставці, яка була у нас у Харкові, гостині на Дворянській, присвячена сковороді. Тому це було дуже потужним таким шахом. Але що я можу сказати, що незважаючи на те, що все це було зроблено, але що далі? Да? Тобто ніхто про цей будинок не говорив, що він буде відновлений у межах хоча б там 1917 року. Да? Тобто все зайве з нього приберуть, і він знову поверне свій там облік. Да? Цього не сталося, да? Тому що таких завдань не було. Я не розумію, чому, але це важливо, тому що якщо ми сьогодні, він обшарпаний, облуплений був взимку 21-го року, коли я там останній раз бував, і от можна було розглядати, що вікна були іншого розміру, тобто все можна було повернути, вже там було трішки розчищено, ми бачили, що підвальні ці вікна, вони всі відкриті, да, то можна їх використовувати, тобто розчистити і зробити його вигляд таким, яким його бачив сковорода. Це перший момент. Другий момент – це все ж таки дослідження, які проведені були от і цього року. Цього і минулого. От, дійсно дуже цікаві відкриття. Я нарешті знайшов описи маєтків в Кадниці, в Іванівці, які належали Ковалевським. І ці описи, вони дуже яскраві. По-перше, це головний маєток все ж таки був у Кадниці. Це батько Варвари Яківни Каразіної, його батька підпрапорного Якова Івановича Ковалевського. І головний маєток у нього був саме в Кадниці. Там була і церква, і великий будинок, і це ще середина 18 століття. Звісно, що він до наших днів не зберігся. Але є описи маєтку на 1780-ті роки в самій Іванівці, де поміщик постійно не проживав, але була якби такий будиночок зі світлицею, як він описується. Хоч він був викритий соломою, але все одно це от опис. Скоріш за все, Григорій Саєш Сковорода, коли прийшов у 1790 році вперше в Сковородинівцю, він мав би жити саме там. Крім того, дійсно, навкруги були там амбари, де зберігалося зерно, якісь інші там припаси. От, і все розпочинається у цьому маєтку після того, як Сковорода вже сподобалась там. І тут треба сказати, що родина Ковалевських, вона повинна була якось знайти для себе якийсь маєток, де вони будуть жити. Тому що, скажімо, на 1790 рік Варвара Яківна вже знову Ковалевська, вийшла заміж за Андрія Івановича, вже у неї діти від нього, вони живуть у Кручику. Але ж є розуміння, що Кручик належить їх старшому сину, Василю Назаровичу. А Варвара Яківна, вона опекун. І в 1793 році опекунство закінчувалось, і вона повинна була маєток передати синові. Значить, треба було обирати якесь для родини постійне місце проживання. У Харкові у них був там будинок, і не один, мабуть, але все ж таки Харків – це тільки зимова частина життя дворянської родини. Тому більшість якби, часу вони повинні, там, весна, літо, осінь, вони повинні проводити десь в якомусь маєтку. І саме Сковорода привів їх до розуміння, що
Іванівка – це найкращий варіант. І тому що там і чиста вода, і криниці, і природа, і ну, все якби підходить до того, що це дійсно найкращий такий куточок Слобідщини, тим більше на Муравському шляху. Там, ну, Муравський шлях – це взагалі окрема тема. Це, хоч і Кадниця теж на Муравському шляху. Тобто це окремий такий якби осередок невідомості, як інший світ, який поділює і губернію Харківську чи Слобідсько-Українську на дві частини. І можна сказати, що Європа і Азія. Колись по цьому Муравському шляху проходив кордон Речі Посполітої. Так що це дуже цікавий момент. І от Сковорода їх запропонував, їм, мабуть, показав всі прелісті цього маєтку. І Андрій Іванович розпродає свої маєтки, які у нього були в Валковському повіті, в Харківському, от, і переселяє селян, які жили в нього в Валківському повіті, в цю Сковородинівку, тому що вже дружина Варваракіна йому її продає, от, більшу частину спочатку, а потім і всю. І ми бачимо, що у 1790 році вже йде мова про будівництво, і таким чином, коли в 1793 році Сковорода знову повертається в Іванівку, то там вже стояв кам'яний будинок. Ну і, до речі, вони бачили, що Сковороді доволі важко пересуватися до церкви, а як би там не було, хто б там що не писав і не казав, що Сковорода був там атеїстом, але це неможливо до 18 століття, тобто людина, яка жила в ті часи, вона все ж таки повинна хоча б раз на тиждень, у неділю ходити у церкву на богослужіння, іначе просто її не зрозуміють. І йому було важко це зробити, тому, мабуть, Андрій Іванович вирішив побудувати і церкву от в новому маєтку в Іванівці. Так що все відбувалось на очах Сковороди. Тому там багато чого можна якби ініціювати, якісь, виводити якісь інтересні, цікаві місцини, да, можливо, теж такі археологічні розкопки важливі для того, щоб відшукати, де ж такі стояли якісь інші ще будівлі у 18 столітті. Залишки обов'язково будуть. А також це надасть якісь предмети старовини тих же часів, 18 століття, я впевнений, що там буде багато чого цікавого. І це буде дійсно частиною експозиції, нової експозиції. Не треба нічого буде вигадувати, нічого не треба називати сковородинськими речами. От вони вже там будуть знайдені, в тій місцевості. Так що все в руках влади, в руках керівництва цього музею. Так, пане Андрію, у вас дуже ґрунтовні дослідження. І завдяки вашим дослідженням ми підіймаємо оцей такий пласт нашої історії. Но все ж таки наше таке суспільство, на жаль, має особливість затирати все це. Тобто воно, ваші дослідження, якщо вони не публікуються, вони затираються. І тоді далі діє влада, діє там чорні археологи і так інше. І от, може, ми повернемося до питання збереження цього. Пані Наталія, можете щось? Ну, да, ми дійсно в межах проєкту, завдяки можливостям, які відкрилися за підтримки Українського культурного фонду, все ж таки зібрали, дослідили, доповнили знання, щось було зроблено раніше, щось відкрите наново, воно буде опубліковано, воно, сподіваюся, дійде до свого читача, споживача, але ми не відповідаємо в межах нашого проєкту на одне важливе питання, да? Воно лишається відкритим. Да? Хто таки має взяти відповідальність
відповідальність за збереження цих маєтків, які пам'ятають Сковороду. Ну, питання в цілому актуальне, я б навіть сказала, саме сьогодні надзвичайно актуальне, оскільки насправді реєстри держави охорони, вони не закриті, вони відкриті. Їх можна відкрити і подивитися, що в них відбувається. Насправді в них немає навіть половини з тих пам'яток, місць, про які буде йти мова в путівнику з сковородинівськими стежками. Да, звісно, про що казав пан Андрій, пам'яткоронна справа працювала на доктринах радянського часу. І реєстри про це просто кричать. Можливо, не варто звинувачувати, що воно було так, треба вже розуміти, що треба рухатися далі, розвиватися далі. Зараз нібито відкривається таке вікно можливостей поставити в державні реєстри оці, зробити пам'ятками архітектури, пам'ятками історії. Можливо, там ще щось вдасться зробити, археології, зокрема, да? Ті там маєтки, рештки, стежки, які пам'ятають Сковороду, а з іншого боку, а який шанс, що от держава, яка може або не може ними опікуватись, зможе це зробити? Ну, адже, в принципі, більшість того, що лишилося, потребує, як мінімум, не тільки наукових, дослідницьких, але й економічних вливань. Тут постає питання. Мені здається, що може бути це окремо достатньо окремим проєктом, майбутнім проєктом, щодо такої тези чи факту, да, можливо, потім це стане фактом. А чи є майбутнє, що охорона пам'яток може перейти, а можливо, має перейти в приватні руки? Я знаю, що кілька подібних провокаційних, як здається, можливо, для деяких наших колег проблемних питань, чи тут, чи там постає. І до вас, як до дослідника, теж те питання, на яке ми сьогодні шукаємо, можливо, навіть не відповідь, а шляхи, да, для того, щоб і правильно це питання зорганізувати, і відповідь на нього знайти, і, зрештою, можливо, направити пам'ятхоронну справу в певному річищі, в певне річище. Чи є, можливо, у вас бачення цього процесу? Я вже до вас звертаюся, тому що вам, як нікому, зрозуміла і відома той біль, да, який людина, яка займається приблизно цим питанням або ґрунтовно цим питанням, отримує, коли все ж таки от доїхав, побачив, відчув і розпач. Ну, якби не було війни, дійсно, якби все починати спочатку, то ми б могли, по-перше, отримувати якісь відповіді від чиновників пам'ятково-охоронної діяльності в Харківській області. І після цих відписок, які вони напишуть, подавати на них на суд. Також на тих людей, які там інспектори по пам'ятково-охоронної діяльності, начебто там щось ходять, що-то там дивляться. От. От ми можемо скільки завгодно говорити про ці моменти, що нічого не зберігається. Самий основний, ми живемо у Харкові, в самому центрі Харкова, Московська церква понищують наш головний пам'ятник культури, да, національного значення. Культури, архітектури, там чого завгодно. Покровську церкву 1689 року. Купола позолотили, ну, всі схавали. Коли вони пофарбували в синій колір, вибачте, ну це вже ж знущання. Вони просто орендатори цієї пам'ятки. Тоді ж треба було в управлінню архітектури подати заяву в прокуратуру і вишвирнути їх звідти взагалі, за те, що вони так ставляться до об'єкта старовини. І сьогодні це, можливо, було дуже яскравим би прикладом і причиною для того, щоб їх відтуди вишвирнути з центра міста. І щоб Покровський монастир опинився в лоні Української церкви, як це повинно бути. Але цього не стається, вибачте. От уже з цього можна бачити все інше. А все розпочиналося елементарно. От, скажімо, будинок, там, який приписують Урюпіну, я начебто пов'язаний зі Сковородою на Римарській 4, хоч і не зовсім так, але ну, теж пам'ятка архітектури. Це найстаріший житловий будинок у місті Харкові, який зберігся до наших часів. Кому б він належав і був би там Сковорода, і не був.
бах, людина, яка там має квартиру, робить собі вікно з металопластика і звеличує його розміри. Ну як це так можливо? Ну, що за цим повинно бути? Повинен бути дійсно цього власника запросити на якесь там засідання і сказати, або ти повертаєшся назад, або до тебе подається судова справа, і ти будеш це робити за гроші, щоб сплачувати штрафи. Нічого цього немає. У нас не існує пам'ятка охоронної діяльності ні в якому вигляді взагалі. От потрібно спочатку виховати молодь, яка б не зважала на авторитети, на власників будинку, на чиновників, які там до цього причетні, а потім повністю погнати мітлою з управління культури всіх. Ну всіх, ну вони ну, там ну, не здатні нічого зробити. І не зроблять ніколи. Їх час закінчився. Ну, треба виховати дійсно якусь молодь, яка б могла розуміла це. Або все ж таки чекати, коли ж до нас прийде Європа, ми станемо частиною Європейського Союзу, у нас будуть загальні закони, які підпорядковуються всі держави, які там туди входять. І тоді дійсно люба ініціативна група може подати на в Європейську якусь там комісію по захисту пам'яток і сказати, а у нас отак. І тоді може щось буде змінюватись. Но сьогодні, під час війни, ми просто у нас зв'язані руки, ми не можемо займатися цією діяльністю так, якби не було ворожого нападу. Але є речі, які дійсно могли б поставати за приклад. Тут, скажімо, в тих же Бабаях є ініціативна група «Сковорода Крок», яка розробила стежку сковороди по Бабаївському там лісу. Да? Тобто, ну, всі приписали собі. І місцева Височанська громада, і управління по туризму, якого не існує. І далі, значить, казалось би, ну дайте цим людям цей маєток, віддайте цей будинок. Ну хай вони вже його будуть оберігати, якось збирати гроші на те, щоб його закрити, чи щось там ремонтувати. Ну, це був би дійсно важливий момент. Не можете самі, ну, дайте оцим молодим хлопцям і дівчатам, які вже доказали, що вони щось вміють, що вони можуть це зробити. Ні, хай воно рухне, але ми нікому не дамо. А чому? А тому, що тут же вже магазинчик відкрито, ми вже там продали це місце приватній особі, а це ж пам'ятка, там ніякого магазинчику взагалі, там охоронної зони не повинно бути. І оцей момент владі в Бабаях чи в Височанській громаді їм не подобається, краще вже рухне. А тоді там магазин побудувати чи якийсь супермаркет. Хочу додати трошки позитиву до нашої розмови, бо дійсно накипіло, про це потрібно говорити, що в Україні такі є перші кроки. Це щодо фактичного нищення пам'яток московським патріархатом, зокрема, да? Коли громада, я не вповноважена говорити конкретно про що я, ну, де це було і хто це був, але коли громада подає... Я не хочу сказати на суд, але до Інституту судових експертиз Макаріуса позов проти, ну, так би мовити, скажімо, церкви, тобто цієї, яка, до речі, саме орендує пам'ятку архітектури, культури, щодо результатів, ну, так званого ремонту, ну, як зараз прийнято, євроремонту, золоті куполи, синій колір. Я консультувала, працювала разом з своєю колегою, і в цій справі виграла громада. Тобто за кошти, так би мовити, орендоотримувача держава зобов'язала зняти, перефарбувати, віддати і розірвати угоду. Ну, сподіваюся, що, в принципі, за це майбутнє, і це таки трошки позитиву, да, до того, що накипіло. Да. Щодо... Дякую, за такий гарний приклад. Але я хочу сказати, що Український культурний фонд, він виділяє дуже багато
гроші, і виділяє, і він підтримує гранти по громадським ініціативам. Тобто це один із напрямків діяльності фонду. Дійсно, в нашому суспільстві не вистачає громадської ініціативи. Ми не звикли до цього. І саме проєкти розвитку громадської ініціативи, вони зараз підтримуються міжнародними фондами. Вся Європа зацікавлена в формуванні в Україні такої бази громадської ініціативи, щоб у нас було таке прецедентне право, коли громада може відстоювати свої пам'ятки перед державою. Ну і мені здається, що саме нам от не вистачає оцей громадської ініціативи. І, пан Андрій, як ви думаєте, Український фонд може сприяти подальшому розвитку проєктної діяльності, пов'язаної зі Сковородою? Мусить. Далі дуже багато чого робити треба. Ви прекрасно знаєте, що там роботи на початок край. І, до речі, про громади. Не завжди громади мають такі позитивне мислення, сучасне. Здебільшого ці громади просто амебного характеру, які там нічого не потрібно. Питайте у Тетяни Магерка, скільки людей об'єднані в ініціативну групу «Сковорода Крок» і яка кількість живе в Бабаях, щоб розуміти, що таке громада і що таке приватна ініціатива. Так от, поки що ці хлопці і дівчата, молоді люди, які там живуть і об'єдналися в цю групку, їх і треба підтримувати, щоб вона не тільки залишилась, а якщо держава буде тільки привласнювати їх надбання і записувати у свої звіти, то вони просто перегорять і будуть такими самими, як і інші жителі села. Тому дійсно ініціативи фонду потрібні. От УКФ повинен підтримувати саме таких, як це Сковорода Крок. Але ці молоді люди, вони навряд чи самі зможуть подати, правильно оформити заявку. Тому що вони всі працюють якихось в бувальщині своїй. Вони прості люди, і їм не до того. Вони готові працювати там суботу, неділю, виходити, облаштовувати ці ділянки, там, розчищати кринички, там, джерельну воду, там, річку, очищати ліс, садити якісь рослини, витрачати якусь частину своїх грошей. Але їх треба опікуватись. І на сьогоднішній день культурному фонду треба зробити грант по пошуку таких ініціативних груп для того, щоб виділяти їм гроші непосредственно цим виконавцям. Сьогодні закінчує проєкт «Стежками Сковороди. Українські маєтки. Путівник». Ми дуже багато підняли питань збереження нашого надбання. Дуже вдячні Українському фонду і дуже сподіваємося на те, що Український фонд буде піклуватися нашою молоддю, буде формувати громадські ініціативи. Ну, мені здається, що це наше майбутнє. Саме в справі охорони пам'яток – це наше майбутнє, наші студенти, наші діти – і наша країна від цього тільки виграє, якщо ми будемо всі разом підтримувати нашу культуру. Всім вдячна. Дякуємо нашим шановним гостям, спікерам. Дякую, що підняли таке важливе запитання. І хочеться так побажати розвитку нашій Слобожанщині, всім, щоб наші всі маєтки все-таки відновилися і щоб багато фондів цьому сприяли, а в першу чергу не тільки фонди, а й, як правильно пан Андрій сказав, сама громада. Тому що без ініціативи всіх цих маленьких селищ, містечок не буде нічого. Так само, як влада себе поводить, так само можуть і фонди. Хтось для галочки буде щось робити, а хочеться, щоб це було не для галочки, а дійсно реалізувалося насправді. І
Тому дякую вашому проєкту розвитку. Дякуємо за увагу.